случаем, что сегодня много людей собрались. А у нас, Виктория Викторовна, а у нас впереди сессия бюджетная. Я бы хотел, чтобы обратились Андрей Викторович. И Виктория Викторовна, когда я получу бюджет? Я официально заявляю, да, 2020. Если у меня не будет времени его прочитать и рассмотреть, я голосовать за бюджет не буду. Я офіційно заявляю, що станом на сьогодні, на 3 грудня 2019 року, від розробника бюджету Миколаївської облдержадміністрації не поступило жодного проєкту бюджету. На сьогоднішній день немає проєкту бюджету. Тому ми чекаємо від обласної державної адміністрації. Я хочу, щоб ви...